У селі Страбичово сьогодні, 6 травня, відбулася знакова подія для релігійної громади – освячення престолу. На цей день чекало чимало вірян. Сьогодні у нас свято, велике свято, тому що до цього свята ми готувалися 5 років. Починаючи від фундаменту до закінчення 5 років пройшло. Освячається сьогодні престол в честь великомученика Дмитрія Солонського. Ну, на Георгії у нас було як свято теж. Отпуст. Чин освячення престолу здійснив митрополит Мукачівський і Ужгородський Феодор. Сьогоднішній день в пам'ять великомучки Георгія Повідноса ми освячаємо цю перлину, цю нову святиню, новий храм на Мукачівщині в селі Страбичово, який посвячений імені двом святим – великомученику Георгію Повідносу і Дмитрію Солунському великомученику. Церква – це місце, яке з'єднує небо і землю. Коли звершується літургія, то небо дуже низько проклоняється до землі, а земля дуже високо піднімається до неба. Свідками цієї події зараз стане цей народ Божий, який вже давно чекає освячення цієї святині, де буде возноситись молитви за весь світ, за нашу рідну українську землю, за цей боголюбивий народ, за нашу паству, яка сердечно і іскренні молиться всемогутньому Богу і подарувала Богу саме цей храм. Місцеві кажуть, пам'ятають момент закладання першої цеглини, як тут з року в рік тривало будівництво. І ось нарешті церкву добудували. Будівництво розпочалося у 2014 році. Ми освятили фундамент храма і вже, як ми бачимо, у 2021 році, буквально за 6,5 років ми побудували храм. Будівництво храма проходило у декілька етапів. Планувалося кожен рік якусь частину зводити, будувати і оздоблювати. Я вам скажу, що ця подія дуже визначна, дуже символічна, тому що дотепер вірники двох греко-католиків і православних по черзі молилися в одному храмі. Зараз за дуже короткий період часу, 5-6 років, як для громади, дуже короткий період, повністю з нуля, повністю відновлено, побудовано храм. Багато людей підключалося ззовні нашої громади, спонсорів, меценатів. Стіни храму відтепер об'єднуватимуть вірників у спільній молитві. Наостанок владика ще раз привітав всіх присутніх з такими знаменними подіями та подякував за допомогу усім, хто доклав зусилля до зведення храму.